То, що ми колись дивились в фільмах і казали, що це, ну, це неможливо, зараз це відбувається і це шокує і дивує одночасно. Це лікар-анестезіолог медрути 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Олександр Рогов. Побратими та посестри називають його Шурупчик. Кажуть, що якщо потрібно щось довести, то я дуже довгий час можу доводити цю думку, поки нарешті вона не буде прийнята колективом. Гідливі, тому що хочеться оптимізувати роботу настільки, щоб це було зручно для нас і це було корисно для наших поранених. Чоловік родом з Оріхова, де в районній лікарні пропрацював 13 років до 2020-го, а повномасштабну війну зустрів в стінах одеського медзакладу, згадує Олександр. 28 лютого я повернувся із Одеси в місто Оріхів. В цей же день мене знову прийняли в районну лікарню. І вже 28 лютого 2022 року ми приймали перших поранених бійців. Чоловік каже, перші 3 місяці в лікарні не лише працював, а й жив. Саме там і познайомився з лікарями 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. І в червні мобілізувався до неї. Після того, як двічі обстріляли лікарню, там лікарню примусово вже евакуювали. Там, хоча вже на той час там вже були тільки військові, в основному лікарі. Із цивільних нас там лишалось всього 2 лікаря – хірург і анестезіолог. Медик зазначає, що змінити цивільну медицину на військову було неважко, бо знав, як працювати з травмами. Каже, в роботі керується головним принципом – надавати всім максимально можливу допомогу. Що стало і змінилося під час війни – це більше все ж таки таких травм, ну, скажімо, в цивільному житті їх мало. Коли все просто тіло розірване на шматки, печене і великі крововтрати. І вторий момент, то це, звісно, масовість. Тобто тебе нема поранених, а потім тебе їх 10-20 одночасно привезли, і тут вступають в дію ті закони там сортування, кому першому надавати допомогу, кому взагалі не надавати допомогу, тут хто може почекати. І це, мабуть, самий складний вибір, який постає. Але окрім знань, треба було ще налаштуватися психологічно на те, що почалася повномасштабна війна, додає Шурупчик. Було якесь таке прийняття, мабуть, того, що все ж таки війна почалась, то, що ми довго закривали на це очі і думали, що ні, нас це не стосується, але воно стосується кожного з нас, і кожен зробив свій, як то багато хто мені каже, ти зробив свій вибір, коли одягнув форму і пішов як військовий лікар. А я вважаю, що це не вибір, це обов'язок, який потрібно виконати кожному. Олександр каже, найбільше вражають резерви людського тіла, але, зізнається, ціна занадто велика. Раніше я сказав, ну, як вони взагалі живі ще і як вони ще спілкуються з нами. Тобто такі випадки, коли є там відірвані руки, відірвані ноги, хлопці залишаються в свідомості і вони при цьому, вони гемодинамічно нестабільні, там, вони втратили дуже багато крові. Але вони настільки мотивовані, що вони прям, ви мені там лікар швиденько що зробіть, там отрізати так відрізайте, а протез поставили і все, там мені повертатися треба. Він там ще, я ще там орка не вбив жодного. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.